Рік за ґратами за непокриту голову. В Ірані засудили 32-річну жінку до року тюремного ув'язнення за те, що вона зняла хіджаб у середмісті Тегерана. Судді визнали її винною в аморальній поведінці та підбурюванні до непокори. Віда Мавахет однією з перших виступила проти обов'язкового носіння хіджаба в Ірані. Багато жінок наслідували її приклад і так само публічно знімали головні убори. Та і такі акції викликали тоді резонанс у всьому світі. Однак хвиля протесту наразилася на гостру реакцію органів влади. Поліція заарештувала щонайменше 30 жінок.